Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Країна метеликового пороху розсипається, засипає, слухаю пущу. Вовчі ліхтарі мерехкочуть серед ночі, сатанинський оркестр мерфелить одиноку розкрищену смерчину. Сиренами повзе снігова змія, біле поло скотиться за сиреним схилом, на ясеневій насад розтрощених саней. Обертає в шаленім танці карлючкувате чагаріння пророк у вітчизні своїй не пророк. І знову оркестр завиває туш, пеленає осизою пеленою немовля, полохає самотніх воронів з дерева, горнеться до білої пустелі, до зеленого барвінку. Чую чудернацьке сатхіння на бадзензелів, льодові плюки і посічене обличчя, шматки старих часописів провалюються в мінеральні джерела, скиглячі мандригалики над дерев'яними шпилями. На цибулиними головами жінок, безладдя відьомських мітел, заведені сміттєвози, тіла смітникарів, сторожів заметені, зелені кентаври стугонять по світу. Це передача «Поезія Київміста» на радіо Київ 98 FM. Вірш, який я тільки-но прочитав, називається «Метелиця в рамці». Його створив Петро Мідянка десь в 12-му році, і збірник називається «Вірші з поду». Взагалі цього року вийшло достатньо збірок і книг, поетичних збірок і прозових творів. Вийшла антологія «Ніжний вал», дуже знаково для України, з молодими поетами, укладач Віталій Білозір. Також останнє, що потрапило мені, це збірка Дар'ї Зоріної, яка має назву «Органіка». Дар'я випустила збірку, взяла Ярослава Корнєва, і вони поїхали жити в Харків. Але передувала цій збірці інша збірка «Гаряча», повна теплих, і не тільки теплих, а повна такої кольорової палітри. Збірка, що має назву «Вище вогню». Авторка Ада Єлагіна. І вона у нас сьогодні в студії. Добрий вечір. Вітаю. Вже другий раз ти у нас в студії, що знаково. І ми... Я дивився інтерв'ю перше наше з тобою, передивлявся, і ми з тобою згадували про твою фотодіяльність. І ти тоді говорила, що плануєш зробити якусь фотостріт-виставку, щоб всі подивились, чим ти займаєшся з боку фото. Тобі вийшло це зробити? Ну, насправді, ці фотографії ще чекають свого часу, тому що спочатку ідея була... сфотографувати Київ під час блекаутів і назвати це щось на кшталт «У пошуках світла». Але потім я зрозуміла, що той проміжок часу, коли потрібно знімати, його варто продовжити. І тому я ще періодично дознімаю до цієї серії знімки і думаю використати їх у майбутній книжці. Ага. А якщо хтось захоче подивитися деякі з тих світлин, які війшли до цієї серії, то якраз зараз проходить виставка Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, і там групова виставка, і на ній представлені ці роботи. Дуже цікаво. Вона триває досі, і можна піти подивитись? Вона триватиме до четверга. Тобто можна прийти. Так, у всіх, кого є бажання, будь ласка, приходьте на виставку, подивіться, що робить Ада, окрім віршів. Але ми зібралися сьогодні, щоб слухати вірші Адини і читати. Ми слухати, ви читати, я би так сказав. Цікава збірка. Я пропоную, може, відразу два вірші. Два вірші? Добре. Збірка називається «Вище вогню». Ця назва... Вона якось прийшла сама. І
тут є текст, який теж називається «Вище вогню». Я думаю, з нього і почати. Почнемо. Ступа молодик по зорі, зачудований мрець. Вже рік оббиває об горе картонні підошви. Віддай, каже, серце своє, на політ, на розбіг, на прошив. А якби й зміг це, то що попросити натомість? Майнуло і повінь звелась, і горячі люги в зелених і ніжних долоньках кохаються трави. І щойно народжений день тебе запитає, живий і не злукавиш? Як посоловілий туман обвиватиме ріку з нудьги, а потім, себе обхопивши за плечі, завиє і кинеться в хвилю. До білої мушлі грудей лицем поверни й пригорни оту, що приходить, оту навісну і гнівливу. І шал весь у ній, що опалює й наскрізь разить, на мед обернеться, загладить рубці гострокутні. Побудь її спокоєм заводі, вийди човном на приплив, прокльовуйся паростком, бийся за ріст в її ґрунті. А хто вона є? І що залишить отут по собі? Чого в ній нема, не далося й до віку не буде, не матиме значень, бо серед цієї борні вона іще любить. І так раз у раз перетліла, видужує й знову встає, до пломення пломінь пуска по гарячковому лобу. І вище вогню підіймається, навіть з усіх невзаємних, і для себе не просить нічого. А в цю збірку увійшли вірші 22-23 року? Переважна більшість так. Це 22-23 рік, десь останній вірш, який сюди війшов, датований, певно, це червень або липень, то літніми віршами. Але тут є розділ, який, в якому містяться і більш ранні твори. Але він не такий великий. Коли я збирала це все докупи, то зрозуміло, що деякі тексти, вони якось перегукуються із тими, що були у 22-му році, і тому я їх теж вирішила помістити. Може, тому що, на жаль, досі триває війна і відчуття таке. Я прошу другий текст. Другий текст, я думаю, який. Нехай це буде про дім, відчуття дому. Він називається «Дивись». Ти скажеш «Дивись» і скло, наче віск, попливе. Віконниця хрусне, і в померки світло завалить. Від пальців твоїх затепліють ключі, розгориться камін, в розбитому горщику знову проклюнеться папороть. Цей дім ожива, коли думають в ньому про хліб, про фільми на стінах, левкаси і вивчені ноти. Ти скажеш «Дивись», і до звуку пригорнеться тінь, і тіло саме буде в нетрях кімнат витанцьовувати. Це літо на Кіптєві, жовта настоянка сліз. Шумливий потік, що йде на підточені палі. За мить до падіння ти лунко промовиш «Дивись», а біси би всіх вас нечулих і ствердлих забрали. А тільки би жити удвох за квітчастим вікном, то мчати на хвилю, то бути під сонячним мостом. Віконниця хрусне, і сяйво накине крило на всю одинокість. Мене не криває образ за образом, я навіть трохи не встигаю ковтнути повітря з тих хвиль, розумієш? Нічого, ми нікуди не поспішаємо. В цьому ідея. Да. А скажи, якісь промоакції були, і мається на увазі, ти робила якусь, щось робила, щоб популяризувати свою збірку? Збірка вийшла, вона, мені здається, це такий як живий організм, який починає існувати вже незалежно від мене. Але я так... Насправді ця збірка, вона і історія доволі така цікава, тому що вона вийшла за підтримки небайдужих людей, і її підтримали половину
вкладу, щоб її випустити, це задонатили 14 людей. І є такий фонд, називається Super Jump, який зібрав цих всіх людей докупи і вирішив допомогти випустити цю книгу. Ти не носиш з собою перелік тих людей, знаєш, як зараз блогери роблять? А, він тут є на останній сторінці. В книзі є, зазначено. Так, от, зазначені ці всі люди. І насправді це дуже класно, що у час війни, звичайно, у нас зараз є найголовніша потреба – це забезпечення нашої оборони. Але знаходяться люди, які поряд з тим, щоб донатити на армію, вони ще й підтримують поетичне слово. І це дуже круто, я дуже їм вдячна. Ну це, скажи, це не історія про поети для поетів? Ці 14 людей? Ні, це зовсім різні люди з різними уподобаннями, стилем життя. Взагалі в різних країнах вони живуть, але вони всі зібралися от так в одній точці. І тому, коли ця книжка вийшла, я зрозуміла, що так як вона випущена, з добром, з цим таким посилом людей, то і ця книга має приносити користь. І тому вирішила, що всі гроші, які будуть виручені від продажу моїх авторських примірників, це ті, що видавнича майстерня «Яр», в якій надрукована ця книжка, які вона, ці авторські примірники віддала мені, то все те, що продасться, всі гроші підуть на армію. Так і вийшло. А який наклад? Наклад тут невеличкий. Зараз щось близько 200 штук. Причому 20% примірників їх подарували бібліотекам по всій Україні. От, все там продалося? Їх подарували. От, решта лишилася у видавця, а в мене були кількадесят авторських примірників, які... Я сподіваюся, що вони теж допомогли. Декілька днів тому я заліз на OLX і написав «Ада Єлагіна вище вогню». О, 70 гривень. Івано-Франківськ продає. Ого, з Івано-Франківська в мене ніхто не просив книжку. Звідти вже продають. Класно. Я пропоную перейти знову ж таки до книги, тому що ми сьогодні говоримо про неї і хочеться почитати більше. Хочеться почитати? Оскільки на книжкових полицях вже нема. Є всяві книги, також є у видавця. Кому як подобається, можна замовити придбати онлайн, або піти в книгарню, погортати там. І є в онлайн-цифровому варіанті. Так, є. До речі, про цифровий варіант, коли насправді ті авторські примірники, які були у мене, вони розійшлися за кілька днів, тому що було багато людей, які хотіли і задонатити, і хотіли почитати. І коли паперові примірники закінчилися... У тебе? У мене закінчились, так. Я подумала, треба ще щось зробити. Ну, і в мене був електронний варіант цієї книжки. Його трошки допрацювали під електронний формат, щоб було зручно читати. І потім ця електронна книжка, я її також за будь-який донат... Можна її скачати. Так що, якщо хтось захоче... До речі, куди йшли і йдуть ці кошти? Це 25-й окремий стрілецький батальйон. В ньому служить київський поет і бібліотекар Василь Духновський. От, він зараз на сході України боронить нашу державу і всіх нас. І ці кошти пішли туди. Ну і вся ж була твоя головна презентація, якщо не помиляюся. Так, головна презентація була восени. Так. І насправді це... Я не очікувала, що так буде, тому що такі відчуття важко передбачити. Багато людей було? Я не пам'ятаю, ну десь... Ну сяйво було заповнено. Близько 40 людей, можливо, було. Так, і був такий ще цікавий випадок. Вже в кінці, коли презентація завершилась, хто хотів, міг там підійти, підписати книжку. От, і підійшов один чоловік, і він сказав, а я тут йшов повз, дивлюся у ці великі вікна книгарні «Сяйво книги», і там щось відбувається, щось, якась музика, щось там читають, і такий я зайшов, і вирішив купити книжку. Дієво.
Отже, перейдемо до твоєї творчості, до віршів. Так, сьогодні багато читаємо, щоб наступним... Я думаю, варто щось про... Насправді, про що ця книжка, ну, як для мене вона... Тут є і про війну, і є про любов. Це, напевно, дві основні теми, які переплітаються. А чого в тобі більше? Переживань за війну, за все, що відбувається з людьми, з країною, чи от тієї любові? А воно якось невід'ємне одне від одного, тому що якщо ти любиш, ти і переживаєш за тих, хто тобі дорогий. Це і стосується і свого власного життя, найближчих, і взагалі в цілому за суспільство. Я не можу сказати, чого мені більше там любові або гніву. От, до речі, про це хай буде і наступний текст. Вірш, так. Називається «Супернова». Він написаний вже в 23-му році, це десь лютий, напевно, 23-го року. Дерева, що танцюють румбу на схилі під бароковими стінами, угинаються чорним випадом тіл, чіпляють колінами мряку. Сутужна вона помережена сирен затяжним голосінням, лобами спітнілими і спинами просякнута. Он дерево схоже на тебе, високе і плавне, на нім уся тяглість води, дощової і талої. Змокрила сорочка, розстебнутий комір, шия така слухняна і світла притягує, так за неї і взяв би. А он гілки, наче руки мої, завиваються, пальці в вузлах, долоні в бризках ковзають станем твоїм, такий тоненький, наче себе обіймаю. Так близько вібрує в лелітках кора, боюсь надломити. Ось ти стоїш у просині нижче за течією, дивишся на зорю, а вона із мене різьблена, рівним огнем точена, променем її прошивають знамено квіту ніжні покрови, гніву в ній і любові, як і в мені, порівну. І за кивроті твоїм перевернеться відповідь, зануртує, затвердне співучим оловом. На схилі дерумбу танцюють вітами, вибухне супернова. А що протиставиш? Який вірш протиставиш цьому? Що протиставити? Що протиставити? Взагалі, я коли думала, що почитати, то можливо зробити якийсь діалог. Це вже вірші, які от написані до літа, взагалі минулого року. Зараз все відчувається якось трошки по-іншому, але це, можливо, мені так здається. І тому наступним текстом, який би я хотіла... Є нові? ...протиставити, так, це буде новий. Вони ще опубліковані тільки в соцмережах. От, я сьогодні тобто кілька штук взяла. Тобто у нас прем'єра фактично. Так, нових я їх майже творів ніде не читала, а деякі взагалі перше прочитаю тут. Це безцінно. Так, нехай буде оцей, який лежить перший листочок, він і буде першим. Черевики натерті до лиску, нога на нозі, сидить королевич аспидів при дорозі, плащ у свинцевій росі. Ніжки стільця плавляться, вростаючи в ґрунт, дві нитки черлені із рота повисли, голку між пальцями крутить. Шию тобі, воячко, бачиш луску, знімаю по-живому, наживлюю, ба як виблискують узори на кольчугах, веду колосками, веду, стежку на комір заломлюю у срібну дугу. Місяце новоявлений, он усміх тобі між губ лови, поміж теплом грудей і красним кивком голови, згарду мою на шию, щоби ніхто не зрубав, пильнуй. З волосу мого найцупкішого, древнього волокна, ладнаю тобі шолома. Бач, скільки уже наплавив, коси собі порізав на тисячу літ, їх вогнищ тепер катма, всі над лобом у тебе в окопі куполом тьмяним. Останній свій скарб виймаю, осердя кістляве, із ядом маленька стріла, шкіриця, ніхто такої не матиме. Її позосталу зарядиш, наточений наконечник засвітиш в долоні, нічний ліхтар,
ще стане тобі дороги у випалених містах, від сел котлованів чорних до вигірклих піднебесь і ущелин укритих за серцем. Дай же їм днесь між колами відчою сходити, не розболітись, ростити свій хліб. А ти поки цілься, не думай, не схибиш. Войовничо. Я дивлюсь на книжку. Ти вдало підібрала колір светра. Вище вогню. Випадково вийшло, але... Але вдало. І я читав, що ти сама робила дизайн і ескізи. А взагалі, у цій книжці близько десятка малюнків є. Так, вони теж намальовані десь у 22-23 році. Але кілька із них трошки раніші. Просто вони по настрою підходили, і я така думаю. Значить, вони мають бути на цей раз у книжці. Я читав, ти якусь особливу техніку використовувала для цього. А, для, ну, ті, особливо для всередині. Людей, які не знають нічого в образотворчому мистецтві. Ті, що всередині малюнки, вони там виконані різними матеріалами. Це там і туш, перо, і лайнери, маркери. От, всі такі графічні засоби. Чорнила. А от обкладинка, тут трошки інша історія. Взагалі, це левкасна робота. Так. І вона поясни, не задумувалася, як обкладинка. Поясни, будь ласка. А це така спеціальна техніка, спеціальний ґрунт на деревині. От, історично так склалося, що це на іконах, в іконописі, угу. Бо вона використовувалася. Але це ще... Цікаво експериментувати з цим. І от одного разу мені захотілося поекспериментувати, я зробила кілька робіт, а потім вже, коли збирала докупи всі вірші, в мене так ця робота стояла десь так там. Я правильно розумію, що це фотографія зроблена з роботи на дереві? Так, так. Але вона, це дерево, яке спеціальним чином загрунтоване, відшліфоване. І от, і акриловими фарбами була зроблена картина. От, і вона в мене так стояла у кімнаті, я щось така сиділа, а потім думаю, о, що я оце придумую щось нове на обкладинку, ось же вона. От так і вийшло. Я просто нещодавно ж був на сольному виступі Олі Калініної в моді Art & Wine, і там висять роботи, картини, окрім всього, вони продаються, це ж галерея. І там висіло декілька її робіт, і одна навіть продалася вже. Але ти на початку передачі сказала, що твої роботи висять. Вони виставляються вже. Але питання таке. Чи ти думала продавати свої художні роботи? Та я вже і продавала. І періодично продаю. От, не скажу, що це основна моя діяльність, але іноді приємно, що хтось хоче собі якийсь малюнок. Там, або якусь живописну роботу. А але це? Зараз я собі не ставлю за ціль. Зараз все те, що є візуально у мене, я прагну його якось включити до поетичного. Тобто, ну, тим не менше, а як часто ти виставляєшся чи виставлялась? Насправді не дуже часто, але оця картина, вона... брала участь у виставці теж цієї осені в Києві. Галерея «Білий світ», там проходила бієнале левкасу, здається, третє. От. І ця левкасна робота, вона теж там експонувалася. Браво, браво. Почитай нам що-небудь з книжки з левкасною роботою. Зараз подумаю, що можна було би прочитати. Ну, а поки Ада згадує, я всім нагадаю, от я тільки-но згадав «Moody Art & Wine», що поетичні дуелі тривають, люди збираються на першу каву в Купідоні, поезія квітне. Ну і останній раз, коли я був в «Moody Art & Wine» на дуелях, відбувся фінал, перемогла Хельга Джувагу. 15 числа я запрошую всіх, там будуть всі фіналісти за увесь сезон, за увесь рік, точніше, фіналісти поетичних дуелів «Moody Art & Wine». Ну і не забувайте про суботу 13:00 Купідон. Ада,
Повертаємось до тебе. Повертаємось. Думаю, наступним текстом я прочитаю вірш із циклу «Ти галактика». Взагалі для мене стало такою невеликою несподіванкою, що в час дуже сильних переживань якісь виходили тексти не тільки дуже депресивні, а навпаки, якась та легкість, якої не було у мене, вона якось трошки просвічувала у тексті. І мені здається, саме у цьому вірші трохи є оце відчуття. От, але я думаю, читачам буде видніше, краще. А знаєш, завжди кожен завжди знаходить іще свої якісь сенси, і це чудово. Насправді це вірш з такого періоду закоханості. Тобто серед всієї тієї пітьми, яка є навколо, завжди лишається час для і місце для любові. От, і цей вірш називається «Магнолії». Це сьомий день твоєї глибини і музики невидимих гобоїв, флейти, месмеричних скрипок і всіх стозвуч, які звемо любов'ю. Непогамовні витоки її, то сходи гвинтові, що мчать у відчаї, до наших зболених, змілілих серцевин. Горобчик слова, пущений з предпліччя, у квітування оркестрове саду, дає надію і новий початок. Де я один, і ти один, і ми єднаємо свій крик у суголосся, і ниє, і вимолює, і просить усе навкруг. Прийди, прийди. Магнолії рожевий човник, дим міжвіття, у бірюзі й фатині неба світяться. І ось вже ти притягуєш до себе стрункої гілочки надламну лінію. Так обійняти б наймиліший стан. А звідусіль яснить і густо пахне, немов квітковий народився архангел. І я із ним із пелюсток постану. Дюймовочка. Та хто зна? Бачиш, кожен знаходить свої сенси. Так. І от коли я був у Олі Калініної, продовжуючи, там були ці поетичні гадання. І було згадано, що багато поетів зараз стверджують, що їхні рядки до 14-го року, до 22-го року були такі, вони передрікали певні події. Ти не помічала в своїх віршах таку тенденцію? Складно сказати. Я собі за мету не ставила пошук якихось передрікань. Я знаю інший гарний спосіб ворожіння. Можеш сказати мені номер якоїсь сторінки, а я тобі наворожу. Відкрию і почитаю текст. От ми зараз, буквально ми зараз цим займемося, менше з тим. Я все ж таки хочу уточнити. Ну, ти перечитуєш свою творчість, свої вірші? Ти знаєш... І в якийсь момент... А, ти не перечитуєш? Ні. Значить, ті люди, які перечитують свої вірші, можливо, переобдумують їх заново, то вони, напевно, знаходять подібні рядки. І звертають увагу, і, відповідно, діляться цією думкою. Але зрозумів. Давай погадаємо. Давай. То що? Кажи. Ну, давай так. У нас наступний 24-й рік, тож сторінка 24. 24. Добре. Так. Питання у нас буде яке? Який буде 24-й рік, да? А 24-й рік – це якраз розворот, який називається «Ти галактика». Значить, треба відкривати 24-й. Розумійте, як хочете. Так. От, ну і перший текст тоді, який відкриває цей цикл, він на 25-й, 9-й, 26-й сторінці. От, він називається «Літак». Угу. Вилітає з-під сонця срібний літак, якого нема. Сідає на крило заворожений янгел. Ігрукувата мжичка повела місто по колу, і хтось, лежачи на даху, відкриває нову туманність.
Я чекаю на твоє повернення завтра, а ти прибуваєш, не сказавши ні слова сьогодні. Розступається вода в ботсаду, скрапує світло з лоба медузи до голови дракона. Я житиму в цьому домі з облупленими вікнами, зі стіною, приставленою до голубої мряки. Як ти, коли ти, відколи, в оранжереї, мірюю ліктем, чи вистачить місця між двома вазонами приземлити отой літак? Ну, я бачу, в такому випадку, я бачу наступний рік, по-перше, повним праці, творчої і не тільки творчої, всього народу нашого. А по-друге, я бачу закінчення. Ми приземляємо цей літак. Буде це в 24-му чи в 25-му році. Всім хотілося, щоб це було, сталося швидше. Будемо вірити і робити все для цього. Ну так, так. Давай продовжимо, це дуже цікаво. Сторінка 77. 77? Так. Так, ну це вже кудись ми далеченько з тобою зайдемо. Так, ось я вже навіть перелистала. Так. Ну, не малюнок? Ні, не малюнок. Так. Називається «Вересневі метелики». Вересневі метелики виходять з металу і бруду. Повивається дим над хребтами станційних мостів. Я біжу переходом, а навколо так мокро і людно, перестрибую перламутри, калюж і мастил. І летять павутини. То розірвані венки на литках, миготять під коліном на забризканій лівій нозі. Я ніколи не мчав так до когось, а тепер он із серцем наввипередки. Все шукаю перон і табло, і боюся спізнитись. Що несе в мені тіло гаряче, як сонце оранжеве, так широко при нім вибухає цей безмір і чад? Яким буде те слово, що ти першим до мене скажеш, ротом змовченим на рубежах? Потяг твій прибуває сьогодні, сказали, з затримкою. Іде по лінії дим, і йому все не видно кінця. І прокурена форма не землею запахне, а жінкою. І з підкладу засвітиться. Ну, я ж кажу, вони повернуться з перемогою. Будемо вірити в це. Хвилі емоцій. А які слова, знаєш, є слова емоції? У тебе є якийсь перелік тих слів, якими ти користуєшся? Я бачу, що ти постійно, от Білозір в своєму відеоблозі з тобою згадував, що ти говориш про тіло, так чи інакше. В рецензіях на твою книгу багато говорять про те, що ти згадуєш світло, вогонь і різні. Я вже згадував про це, кольорова палітра у тебе широка. Але є певні, завжди у кожного такі інструментики, такі слова, 100%, які працюють, або словосполучення. Які я їх працюють? Називаю слова емоції. Так, які працюють, слова емоції. На що емоції. Працюють? На людину. Мається на увазі, що так чи інакше чіпляють людину. Я би не сказала, що от окреме слово – це емоція. Або слово – це просто набір символів і звуків. Все вірно. А от словосполучення, те, як вони сплітаються, оця мозаїка – це вже і є та емоція. Навіть не скільки сама емоція, скільки те, що ми бачимо, коли ми почули або прочитали, і вже воно викликає емоцію. Це те кіно, яке за цими буквами лежить у нас в голові. Згоден, але ти ж все одно народжуєш щось на базі чогось. Якісь емоції до тебе приходять, ти щось бачиш, чуєш, читаєш, і на основі цього обдумуєш, і на основі цього створюється образ. Або ряд образів. Ну, знаєш, мені здається, так аналізувати легше там літературним критикам, літературознавцям. Вони якось більш в це заглиблюються. Я ніколи так не думаю про текст. Я просто починаю читати і бачити. Якщо бачу, то це, значить, мені відгукується. Якщо не бачу нічого, читаю просто, тобто так, ти не повзую, чуєш, повзую по словам. Ти не чуєш, ти уявляєш і описуєш те, що бачиш. І якщо я пишу, то
я і чую теж. Це може бути навіть не якісь, якби це навіть пояснити, не знаю. Це не якісь окремі слова, це якась така, як звук, але без слів, який має свою форму, такий свій смак, щось тактильне, і воно якось складається, потім, а потім із рота виходять слова із цим смаком, чи щось, але, щось таке. А ти коли малюєш? Народжуються від кольорів, напівтонів, фарб, народжуються якісь віршовані образи, поетичні образи? Насправді малювання і вірші – це зовсім дві різні половини життя. І часто вони, можливо, якщо хтось подивиться десь збоку, то вони і побачать якийсь зв'язок. Бо якщо, правда, якщо одна людина там і пише, і щось зобразить малюнком, то воно може бути в один період в одному тому ж настрої. Але я не ставлю собі за мету якось їх поєднати і ніколи не відслідковую цих зв'язків. А навіщо їх відслідковувати? Не знаю, я не знаю, наскільки але навіщо. Але якщо ти кажеш от про ці емоції, ну, думаю, колір. Колір, от відтінки, якісь такі переливи кольору, але разом з якоюсь такою фактурою всередині воно наче таке щось розпирає, от йому незручно всередині, йому треба якось вийти назовні. Колір густий, такий насичений. От. А він теплий чи холодний? Різний. Це залежить, не знаю, від стану того. Різний, зовсім різний. От, наприклад, я зараз дивлюся на один листочок, і мені так уявляється, там, фіолетовий, наприклад. Але, може, і він і не фіолетовий. Ну, давай, що це за фіолетовий вірш? Так, нехай, а може, він і не фіолетовий? Називається «Імаго». Це один із новеньких. Це вже, здається, листопад. А може, навіть початок грудня, не пам'ятаю. Так. А ти мені скажеш, якого він кольору? Давай. Голосом крови відповідай, голосом крови. Випало букви холодне брязкальце, куди прикладати? Змиваю землисті патьоки з лиця струмками чорними, навколо тільки гроза. Я на ту зав'язь дивитися йшов, яку ти відігріла. На шкірці дотики рук запеклися, блаженні узори. Хай витікає усе, запорогові значення сили. Я ще можу терпіти і їсти цей гнів, адже доки ти струнку заходиш у денне знекоме багаття і маєш в собі стільки дихань, аби на цю зиму нам стало, я вуглем тремчу поміж брів твоїх, і вущає переправа. Лишається тільки бігти. Вінки лазурові тобі, міряди світів, які животіють над нами в осяйнім потоці. Наболене радосте, зоре важка в молоці, стаєш на посрібнений купол кінчиком пальця. І все із тобою колує в сліпому танку, і я затинаюся. Так починають польоти, ногами у попелі, лобом у посвітах, човник сам відв'язався і вже набирав висоту. Замість правиці ось лезо, поглянь, як блищить, як спати з такою рукою, тому я не сплю. Замість правиці ти з лезом, нема рукояті, є щит і вістря прямо від ліктя. Щойно метал випинається з м'яза, вода стіка по схолодженій грані. Як тепер пити? Як ти до мене підійдеш тепер у обійми з такими руками, аби не поранив? Привітна, смієшся. Аж ось одвернеш обличчя до споду, і видно, як щось попід шкірою в тебе риє тунелі і ходить, виштовхує землю із ніздрів, із рота викочує полум'я зовом, окреслює намір і плоть. Тремтить під ногами розщеплений кокон. Кров'ю до крови. Малим інструментом, оркестром з єдиного голосу, за межами власних болінь на розриві гудем, на підступах косимо демонів. З чого сьогодні зародиться зброя, з якого із ребер? Степліло.
зима голуба і волога лежить. До стегон її прикладися губами. У час пригасання постав в узголів'ї різдвяника першу свічу. Зірчастий цей квіт, що нагадує скоро свята, які ми удвох проживатимем. Без руки і без ноги, в своєму литкому човні, поснулі між граток грудей, один в одному, ніжні, у полі зі снігу і квадратів підтоплених ліжок. А цей опрозорений дім і згорблене місто зведуться і підуть поволі, себе розчахнемо назустріч, живим і твердим, і самі відростемо назовні, цілуючи ближнього. Ну, це не один колір. Там і ЧБ, і інфрачервоне, і голубінь, і в кінці яскраве. Незрозуміло, тепле чи холодне, але яскраве. От так я побачив. Добре. Я думаю, кожен відчує і побачить своє. Повертаюсь до обкладинки твоєї книги і до твоєї образотворчого мистецтва. Ти не намагалась чи не використовувала, або, може, не думала використовувати штучний інтелект в своїй творчості? Штучний інтелект? То в малюнках, чи то в віршах. Я знаю розмови на цю тему. Менше з тим, мені цікаво послухати твою думку. Штучний інтелект, його потрібно використовувати в роботі, щоб... Ну, багато зараз ресурс був на творчість. Сучасних молодих електронних музикантів використовують штучний інтелект, генерують голоси людські, їм вже не потрібні виконавці, створюють новітні звуки за допомогою штучного інтелекту. Я дивлюсь на твою, це ж дизайнерська художня робота, і не було в тебе думки використати штучний інтелект, сказати, ось ця книга оформлена штучним інтелектом. Як багато людей зараз робить? Так, я бачила такі приклади. Особисто, коли я думала над цією книжкою, то навіть і не згадувала про штучний інтелект. Але якщо дивитися взагалі на тенденцію його розвитку, стрімкому розвитку, то вважаю, хоча є там багато і етичних, і правових питань, звідки ця черпається інформація, але якщо це все якось так узгодити, то штучний інтелект – це добре. Ну, ти якби не проти. Навіть але в творчості. Але він пише так собі. Пише він так собі. Абсолютно згоден. Нехай він робить все те, що він має робити, а те, що він не може зробити, нехай робить людина. Людину поки що замінити точно неможливо. Точно неможливо. Наша передача підходить до свого закінчення, і я попрошу Аду прочитати вірш не свій, улюбленого поета, або актуальний для неї вірш зараз. Я не скажу, що це прям найулюбленіший, тому що коли я думала, що прочитати, то зрозуміло, треба те читати, що відгукується сьогодні. І хто це буде? Так, це буде... Отже, далі попереду зливи і холоди, всі птахи вже у вирії, тричі показано вірою, та немає музики тоншої понад розгойдане дихання, і немає більшого світла, ніж сяйво теплої шкіри, по якій пропишеться вранці тіней арабська в'язь, а ще небо за цим дощем заховане, ти пам'ятаєш, синє, і немає історії, тільки та, що твоя, і немає віри більшої за руку, що подаси. Над розламинами, які пекельним дихають жаром, над страхами та смутками, яким імен ще не знаємо, так тепер захотілося ще пожити і мати ще кілька бажань, Бог із нами. Це Катерина Калитко. А це «Сонце сонць і та, що вище вогню» Ада Єлагіна. Передачі «Поезія Київ міста» на радіо «Київ 98 FM». Дякую. Дякую вам. Ще побачимось. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш –
просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі совреба. Поезія Київ-міста на Київ 98 FM.